Вогонь і дим над станцією видно здалеку. Це на відмітці 9,6 метрів горить маслобак в котлотурбінному цеху блоку номер 3. Знімальну групу на підприємство не допускають. Нам вдається зв'язатися телефоном із медиком бригади екстреної допомоги, який з колегою по той бік огорожі стратегічного об'єкту. Ви кажете, що постраждалих немає, так? Там один тиск дістав, або друга руку трошки так по біку, заступник інженера, щось там по техніці. Такого, щоб терміново треба спеціалізувати, нічого такого не. Поки що немає, далі я не знаю. Поки ми готували матеріал до ефіру, нам прийшов офіційний лист, в якому представники компанії повідомляють наступне. Потерпілих немає. Відключення блоку не вплинуло на тепло і електропостачання Бурштинського енергоострова. Як дим, що має ознаки токсичного, позначиться на здоров'ї працівників, наразі невідомо. Проте експерти кажуть, що масштабних наслідків займання вдалося уникнути завдяки тому, що сусідні блоки були відключені. Олена Данилюк, Ігор Гусак, новини телерадіокомпанія «Рай».